Вітаю вас, друзі! Цей випуск буде про моїх улюбленців, в лапках, звісно, про Олександра Усика та Василя Ломаченка, чемпіонів світу з боксу і нікудишніх громадян України. Нещодавно ці двоє прекрасних людей, які заперечують факт російської окупації українських територій та взагалі факт російсько-української війни, виступили зі спільним привітанням до Великодня разом із росіянами. Ми вже звикли до таких вибриків чемпіонів світу з ватності, але вони вирішили цього разу перевершити самих себе. І буквально вчора було опубліковано новий російський пропагандистський антиукраїнський фільм про віру православну, про попів московського патріархата, які є просто представниками ФСБ в Україні, про цих наших двох героїв і ще двох російських спортсменів. Ні пересіч, ні бісних врат. Тому хто з братом подерется. Цей фільм наповнено пацанськими цитатами із ВКонтакті зразка 2010 року та православними скрепами в поганому сенсі цього розуміння. Я маю наголосити, що я з повагою ставлюсь до практично усіх конфесій, і це справа людини – вірити чи не вірити. Але коли це переходить межі здорового глузду і коли конфесія стає інструментом війни проти моєї країни, то я вважаю, що ця конфесія повинна піти з України. В самому описі до фільму написано наступне. Фільм розповідає про віру, дружбу братів у Христі, відомих українських боксерів, чемпіонів світу Василя Ломаченка, Олександра Усика і російських спортсменів. У нелегкі часи для канонічної православної церкви України бійці залишаються відданими Богу, вірі, вітчизні. На білоруському, русському мові скажи при встречі здравствуй, брат. Зустрічаються спортсмени із митрополитом Онуфрієм, тим самим, який є головою Російської православної церкви в Україні, а в цей час на стіні висить портрет іще й їхнього патріарха Кирила, який свого часу благословляв росіян на війну проти України. Участие в неких действиях, які можуть повлечь за собою смерть, можуть бути оправдані. Поруч із Усиком та Ломаченком стоять громадяни Російської Федерації, які приїхали, звісно ж, в Україну. Це відбувалось в Україні. Алексей Назаров та Олександр Трубніков. Мене так шибануло конкретно. Складно не погодитись, а далі починається справжнє пекло. Це не значить, що якщо оскорбляють твою сім'ю, оскорбляють твоїх друзів, забирають у тебе дом, то ты должен просто стоять и ничего не делать. Ты должен ответить, ты должен встать на сторону, по сути, это ты становишься на сторону добра, и это добро с кулаками. Ломаченко каже, що треба відповідати на агресію і на те, що у тебе забирають домівку. Але спойлер, плювати йому насправді на те, що він щойно сказав. Тому що у багатьох українців забрали домівки. Тому що Росія веде агресивну війну проти України, і Ломаченко на це якось, однаково, він на це не зважає. Тому його слова – це звичайне банальне лицемірство. У мене дуже багато друзів в Росії, у мене родственники в Росії є. У мене соперники з Росії є. Я зі всіми спілкуюся, зі всіми дружу і підтримую відносини. І я не можу просто перестати з ними спілкуватися, тому що мені сказали, що це страна, яка воює з нашою країною. Йому просто сказали, що це країна, яка воює з нашою країною. А він же ж не знає про це сам. Йому ж складно навіть уявити, що Росія дійсно напала на Україну. Мабуть, коли російські гради обстрілювали Маріуполь, то це були не російські гради, ні. Мабуть, не російські війська захоплювали Крим. Мабуть, не росіяни зараз окупували Донецьк та Луганськ. І не росіяни організовували серію терактів у нас в тилу. Це все невідомо хто робить, а Ломаченку просто хтось каже, що це росіяни. Але він то знає, що це не так. Воно саме якось отак відбувається. Росіяни тут ні до чого. Їх на Донбасі нема, і вони взагалі наші брати. Ну, це, як мінімум, чесно говоря, для мене
Це не укладається в моїй голові. Коли твою голову забито ватою, то, звісно ж, там більше нічого вміститись не може. Іноді не вистачає місця навіть для мізків. По суті, ми являємося одним народом. Я з дитинства, коли рос, для мене не було поняття Росія, Україна, Білорусія. Для мене не було там поняття, що це якась... Это другие люди, это другая страна, это граница какая-то. У меня такого не было никогда. Я все время думал о том, что мы единый народ, мы православные христиане все. Саме так, росіяни та українці – це один народ, а Олександр Усик та Василь Ломаченко – це чемпіонки світу з фігурного катання. І ми живемо всі на одній землі, а сьогодні нам пытаются подменить і... Всі принципи намагаються підмінити нам і віру. Ми всі на одній землі живемо, але дехто не навчився жити на цій землі. 150 мільйонів, які є населенням Російської Федерації, не навчились жити на землі і постійно нападають на своїх сусідів, відбирають чужі території, вбивають громадян інших країн. Хто ж у цьому винен? Це просто хтось хоче нас посварити, невідомо хто. Якщо я дружу з чоловіком, там, із Москви, з Челябинська, із Лондона, із Львова, або ще куди-то, для мене це є друзями і людьми. В першу чергу я спілкуюся з чоловіком. І мені не важливо, якої він національності або в якому він місті живе. Немає значення, якої національності є той, хто окупував твою країну. Яка різниця, це росіянин чи росіянин? Якщо взяти нашу руку, к примеру, кожного із моїх знайомих, правою, і порізати один із пальців, то есть им будет больно, так же, как и мне. И потечет из этого пальца красная кровь, так же, как и у всех. Потече однакова кров, и завдяки російським окупантам ця кров не перестає текти. Більше 13 тисяч людей загинули від дій російських окупантів. Більше, ніж, мабуть, уже 100 тисяч людей отримали поранення від того, що російські окупанти обстрілюють українські домівки. Від того, що російські окупанти проливають кров українців. Червону кров. А зараз, видите ли, хто-то ділить портфелі, а я должен ділити дружбу з цим чоловіком, то я буду продовжувати з ним дружити. Мені без різниці то, що мене хейтять або мене обзивають. У мене є своє мнення. Ось отак, на думку Усика, виглядає поділ портфелів. А ось іще просто політики між собою щось ділять. Привіт, Чита! Привіт, Улан-Удэ! Чита, Ясногорск, Агинск, Кусочі! А це Олександр Бердес. Його вбили в полоні. Вбили російські окупанти. І це, на думку Усика, мабуть, теж просто хтось не поділив портфелі. Хто-то ділить портфелі. Простіше кажучи, зірки світового боксу Ломаченко та Усик стали на бік ворога України. Вкотре вони стали просто інструментом, який допомагає вести гібридну війну проти нашої держави. І ви не думайте, що це просто два ватних ідіота, яких в Україні досить багато, які просто от щось там десь сказали. Ні, друзі, ситуація насправді дуже і дуже серйозна, тому що вони обидва мають величезну аудиторію, мають вплив на мізки громадян, в тому числі і громадян України. А ще, оскільки вони є світовими чемпіонами, вони ходять на інтерв'ю, вони спілкуються із представниками іноземних країн. І як ви гадаєте, якщо Усик і Ломаченко полетять у Сполучені Штати і там їх запитають про російську агресію, що вони скажуть, наприклад, американцям? Або що вони скажуть британцям? І що британці та американці мають подумати після їх ватних відповідей про Україну? По суті, ми являємося одним народом. Проблема іще в тому, що наша держава, проти якої виступають ці двоє, їх навпаки толерує. Це абсолютно абсурдна ситуація. Нещодавно був скандал з Усиком, який виступав на каналі Міністерства освіти та науки України. Відео вже, до речі, звідти видалили. І мав розповідати про російську агресію, але говорив про дещо інше. Не можуть все зразу, то, хто це придумує чи дає, видати. А ми люди і не готові до цього. Подивіться, наскільки зараз є проблема з дітьми, які просто...
Телефон, в нього нічого іншого немає. А ще Усик разом із Зеленським вітав українців з Новим роком. Чи разом за Ломаченка та Усік? А корупцію відправить в довгострочний нокаут. Новим роком, Україна! І попри те, що він давав ось отакі антиукраїнські заяви, його все одно запрошують наші чиновники, перші особи держави, для того, щоб він розповідав українцям, як ми маємо жити і як мають навчатись молодші покоління. Телефон. Та й взагалі мені дивно, чому у нас досі на 7-му році війни немає кримінальної відповідальності за заперечення факту російської агресії. Є закон, який дозволяє карати людей в ряді держав, якщо вони заперечують факт Голокосту. Але чомусь ми, держава, на яку напали, держава, яка сьогодні веде війну, не приймаємо закон про відповідальність для тих, хто сьогодні в тій чи іншій формі підтримує вбивць українського народу. Сумно усе це, друзі. Сумно від того, що ми не маємо як нація самоповаги. Сумно від того, що наша країна, коли на неї напали, вона толерує тих, хто виправдовує цей напад на нашу ж з вами країну. Сумно від того, що у нас немає ніякої державної політики щодо того, що Росія веде проти нас війну, і деякі люди вперто намагаються зробити вигляд, що ніякої війни насправді немає. Винні у цьому ми з вами, але насамперед ті, хто очолюють сьогодні державу Україна. Тому, знаєте, яка державна політика по відношенню до російських окупантів, такі у нас сьогодні і боксери. А Усику та Ломаченку я зичу, щоб вони поїхали кудись на нуль, на лінію фронту, посиділи там кілька діб і відчули на собі, як у нас немає російської агресії. Відчули на собі усю дружбу та любов єдиного братського народу.